Art for Life – саме під такою назвою пройшов мистецький аукціон в столиці. Мета – зібрати гроші на новітнє медичне обладнання для військових шпиталів, і у яких зараз рятують життя нашим воїнам. Це ініціатива двох благодійних фондів – імені Богдана Ступки та SOS-Fond.UA. Їм у співпраці з галереєю Вакуленко вдалося зібрати картини найвідоміших сучасних митців нашої країни, які і стали лотами. Тож, скільки вдалося зібрати грошей – дивіться далі в сюжеті. Це картина Олександра Ройтбурт, проєкт полуфігури. Я вам зараз ближче її покажу. Вона дуже гарна. І це унікальний лот, тому що їх було написано 20, якщо я не помиляюсь, 24, і вони були одразу ж розкуплені. Ця картина – один із найдорожчих лотів аукціону. Цінник стартує від 8 000 доларів. Загалом на аукціоні 35 позицій. Кожна робота надана або самим автором, або колекціонерами. Та має як фінансову, так і художню цінність, кажуть фахівці. А ми як галерея, як професійна галерея, зібрали професійну колекцію. І люди, які вже сьогодні придбають дані роботи, вони зможуть їх насолоджуватись і потім навіть колись продавати. Тому що це вже такі роботи, які в ринку, і вони загальновідомі. Ведучий аукціону Остап Ступка. Актор зізнається, цей досвід для нього не перший. Але цього разу привід вкрай важливий. Збір коштів на життєво необхідне обладнання для військових шпиталів. Справа необхідна, і це стосується безпосередньо хірургії в госпіталях, поранені хлопці, наші бійці, які приїжджають з фронту, яким необхідна медична, серйозна медична допомога. Тому ми вирішили зробити аукціон благодійний від творів сучасного українського мистецтва. А ось власне і ціль збору коштів. Це надсучасна італійська медична техніка. Їх називають квантовими хірургічними ножами. Дозволяють швидше та якісніше проводити лікарське втручання. Окрім цього, планують закупити додаткову апаратуру для пришвидшення загоєння поранень. Ми їздили по лікарнях, дізнавалися, яка потреба в якому обладнанні. І в першу чергу виходили з цього переліку. Перелік лікарень дуже великий, тому, як я казав, в першу чергу це лікарня військовий шпиталь в місті Києві. І подальше ми вже для інших лікарень також будемо збирати гроші на це обладнання. Загалом до аукціону долучилося 20 людей. Благодійникам вдалося зібрати близько 160 тисяч гривень. Єгор Ромахло, Євген Задоя, Факти, СІТВ, Єдині новини.